З 27 березня профільний департамент міської ради розпочав видачу спецквитків для проїзду у громадському транспорті. Коли вони стануть виключним документом для проїзду, мерії повідомлять окремо. Нагадаємо, спецквитки можуть отримати працівники підприємств, які критично важливі для життєдіяльності Одеси. Наразі ж зберігається режим пропуску до міського транспорту за службовим посвідченням або довідкою з місця роботи. Також визначено 14 спеціальних маршрутів, за якими, власне, і працюють автобусні перевезення. Їхня логістика включає медичні заклади та інші стратегічні для міста об'єкти. Повний перелік маршрутів можна дізнатися на сайті мерії.